Вакцин нема, а винна в усьому криза. Так пояснюють ситуацію із забезпеченням українців імунобіологічними препаратами у Міністерстві охорони здоров'я. Натомість опозиціонери заявляють, що гроші, які виділили на вакцинацію населення, розподіляються непрозоро і нерівномірно. Адже в одних областях надлишки препаратів, а в інших їх просто нема. Тему продовжить Катерина Прудченко. Майже половина українців не забезпечена вакцинами. Хоча за останній рік в Україні різко зросла смертність від кору та коклюшу. А на вакцинацію з держбюджету виділено понад 300 мільйонів гривень. Близько 20 тисяч гривень на одну дитину. Та попри такі показники, батьки нарікають, що у них проблеми зі щепленням. Трирічна Оленка, яка живе у Вишневому, може й не потрапити до садочка. Їй не зробили щеплень, адже в лікарні немає необхідних вакцин. Готуємо до садочка. І я в розпачі. І зараз ми не знаємо, як можна взагалі зробити так, щоб попасти в садочок без щеплення. У Боярці та ж сама ситуація з вакцинами. Нехватка вакцин. Зараз от перерив. Нам потрібно робити, але вакцин немає. Казали, чекайте. По часу не сказали, скільки. Така проблем немає. Зараз в школу підемо, не знаю. І більше. У лікарні батькам пропонують купувати вакцини за власний кошт. Навіть ті, які є. Пояснюють тим, що в аптеці більш якісні. Проте віддати 300 гривень за одне щеплення в змозі не всі. Самі педіатри нас направляють на те, щоб ми купували вакцину. Вважаю, що такі речі мають бути безкоштовні. От і все, ми купувати не будемо за 300 гривень. У дитячих поліклініках, кажуть лікарі, деяких видів вакцин лише 20% від потреби. Особливо не вистачає пентаксиму та енфанріксу. Це одні з тих речовин, які борються з коклюшем та поліоміелітом. Саме спалах останнього українцям пророкують через низький рівень вакцинації. Поліоміеліт вражає нервову систему і навіть загрожує паралічем. Звичайно, вакцини пентаксим не вистачає для всіх, інфанрікс не вистачає, тому що ми отримуємо недостатню кількість вакцини. І це тільки неподалік від столиці. За даними прокуратури, в інших областях ще гірша ситуація. У Запорозькій вакцини проти туберкульозу менше, ніж 50% від необхідної кількості. А в деяких регіонах країни, навпаки, отримують вакцини більше, ніж потрібно. Чому Міністерство охорони здоров'я нерівномірно розподіляє вакцини? В одних місцях надлишки, а в інших нестача? Таким питанням перейнявся нардеп Павло Петренко і звернувся до прем'єра. Чому так відбулося? Чи це системна помилка співробітників МОЗу, чи це дійсно наявність певного умислу в діях тих чи інших осіб, які мали доступ до державних закупівель, коли фактично нецільовим способом використовуються кошти. МОЗ за весь час роботи тимчасової слідчої комісії, а ми вже працюємо декілька місяців, жодного разу не були присутні на засіданнях тимчасової слідчої комісії. Не вийшли на контакт представники МОЗу і з нами. Ми отримали від них письмову відповідь, де говориться, що на вакцинацію міністерству до виділених коштів не вистачає більше 100 мільйонів гривень. У МОЗі не приховують, що населення забезпечене вакцинами лише на 65%. За даними того ж МОЗу, потреба у вакцинах в цьому році зросла, а кількість забезпечених ними людей зменшилася в порівнянні з минулим. І жодним чином міністерство не пояснює, що буде робити, щоб виправити ситуацію. В Україні у перелік обов'язкових входить всього 10 вакцин. Це одна з найменших цифр у світі. Наприклад, у США і Австрії понад 16. Вакцини швидко псуються. Тож через неправильний розподіл вони втрачаються, а разом із цим і гроші. Катерина Прудченко, Євген Кіяшко, ТВАЙ.